позитивного, до негативного, ми так от будемо розказувати, до негативного все ж таки по Києву ми спостерігаємо велику кількість порушень, зокрема те, чого майже не спостерігалось на парламентських виборах, це так звані сітки, коли скуповуються голоси, помічаємо елементи контрольованого голосування, коли там бабусі, дідусі збирають, обзвонюють, видають кошти. Це все фіксується спостерігачами і правоохоронними органами. По Києву також я відвідав дільниць 8, ніде немає інформації про кандидатів в мери. Тобто не вісять. І в деяких дільницях інформація про партії, про кандидатів, вона не вісить на стінах, а просто так от копом лежить. Це також погано, тому що не можуть виборці ознайомитися з кандидатами. Багато, дуже багато виборців, вони безпосередньо на дільниці приймають рішення, вони дивляться на кандидатів, особливо на кандидатів, і потім вже голосують.